Бекстейдж життя спортсменів та бізнесменів України. У четвер о 20-й. Надя Васіна шоу. Мої гості – це лідери, які змінюють країну. Вітаю усіх і нарешті стартує Надя Васіна шоу, а ми очікували нашого чемпіона, який приїхав з купою кубків, медалей, все воно громихає тут, блищить. А поруч зі мною сидить стронгмен, богатир, рекордсмен Книги рекордів України та світу Олег Силка. Вітаю вас. Всім добрий вечір. Ну, ми раді. Нам сріблому мерседесі з усім цим добром приїхали нарешті. Слухай, звідки ти їхав і де такі затори? Да, я ехал с Голосеева, Темрюкиев, получается, и по окружной немножко там, знаете, была пробка, плюс авария еще, и пришлось задержаться, к сожалению, не по моей вине, я спешил очень. Слухай, ну мені здається, ти просто міг вийти, ну і так посунути автівки, так, одну сюди, так, ти тут не стій, бо що це робиться, пацани, я їду на ефір. Ні, звісно, можна було, але я боюсь, що не всі люди поймуть це. Зрозуміли би. Слухай, ну, я рада, що ти приїхав. Дуже дякую, що ти приніс маленьку частину своїх нагород, і вони реально дуже красиві. Давай ми почнемо з того, що я розкажу у двох словах, хто ти, а потім ти будеш розповідати, що це за кубки, де ти їх здобув. Нагадаю, що партнер проєкту «Моршинська спорт» – перше правило тренувань. Значить так, в тебе є рекорд України та світу. Ти майстер спорту України з богатирського багатобор'я. Абсолютний чемпіон світу та України з мас-реслінгу. Найсильніша людина Слобожанщини та Полтавщини. Переможець Кубка України з богатирського багатобор'я. Член збірної України і переможець Strongman Champions League. Клас. Абсолютний чемпіон Європи з тракпулу. І майстер спорту з пауерліфтингу. О май гаш! What the hell? Так багато всього. Мас-реслінг, пауерліфтинг, тракпул, багатирський. Спорт, богатирський спорт, так можна говорити? Так, да, звісно, да? Звісно. Ось, мені здається, такі різні напрямки, але, в принципі, це все пов'язано з силою, вагою, так сказати, да? І, ну, як, деякою спритністю, в принципі, якщо про мас-реслінг говорити. Ну, здесь должно быть все, и надо даже и думать, знаете, не так, что просто поднял там и все. Здесь надо продумать все наперед, все шаги, и силу, и выносливость, и на что ты способен. Слухай, ну, на те, що ти здатен, ми вже помітили. Розкажи мені, будь ласка, богатир, стронгмен, мас-реслінг. Це все різні речі, ну, плюс-мінус різні, да? І я би хотіла почати з мас-реслінгу, тому що для себе я сьогодні відкрила новий вид спорту, і я думаю, що багато людей також зараз відкриють для себе новий напрямок. Мас-реслінг. До речі, слухачі, хто вдома сидить, там відкривайте Facebook та YouTube KFFM, тому що зараз ми будемо транслювати на екрані не тільки кубки і медалі, а також мас-реслінг. Давай так, я скажу, як я знаю, що це таке. Uh-huh. Ти вже поправиш, як да, чемпіон конечно. Світу з цього, да? Виходить на татамі, на площадку, так сказати, дві людини. Між ними така невеличка така стійка. Ну, навіть можна сказати, доска. От. Да, дощечка така. Да. Вони сідають на попу, один напроти іншого, і вам дають палицю, за яку ви хватаєтесь, і все, і починається в упор, ноги стоять в цю дощечку, і ви перетягуєте, так да, сказати, один одного. Ну, виглядає ну, дуже сильно, і я просто думала, як ви не зриваєте спину? Мені здається, що величезне напруження йде саме на нижню частину спини. Ну, здесь, знаєте, все працює, от... У меня такая крепатура была после чемпионата мира, я не мог даже встать с постели, одеть просто носки. Вот, у меня болели пальцы, у меня болели плечи, спина, ноги, болело все. Мне хотелось, не хотелось уже даже выступать после этого всего, ну, как бы, это, знаете, боль временна, а слава-то вечна. Слухай, ну, мы домовились с тобой на ты? Да, конечно.
Розкажи про правила, тому що я бачила і мене дуже здивувало. Я дивилася, мені здається, багато відео. Одно було з чемпіонату світу. Uh-huh. Зараз я навіть тобі скажу. Ось у мене досі йде трансляція. Да, Mass Wrestling World Championship 2018 рік. І там був один спортсмен, який важив 210, а його супротивник 140. Да, чи да, 130 да. Навіть, да? Я понял, это было во Владивостоке, это мой первый чемпионат мира был, где я занял 4-е место. Это не тот, что я победил. Да. Да, и там вот, ну, и вес большую роль играет, да, вот, и большую роль играет сама выносливость, то есть как ты, ну, можно быть там большим, но не таким сильным и выносливым. А можно быть не сильно большим, но очень взрывная сила там должна быть в мышцах, да, вот. И за счет этого ты можешь на старте, там доли секунды играют. Только судья дал отмашку, ты должен вот это, как бы, не потерять вот эти миллисекунды. Ну, просто там борьба идет даже уже до старта. Ну да, я розумію, тому що, по-перше, я не дуже зрозуміла, ну ти зараз поясниш правила ще трішечки, але мені все рівно не зрозуміло, як людина, яка важить на 70, ну, по-перше, як їх просто тупо посадили один з іншим поруч. Ну це все рівно, якщо ми з Ромчиком проти тебе будемо зараз, знаєш, нічого в нас не вийде, Рома, вибач, але Олег тут просто, ого-го, на хвилиночку. Він же просто бере вагою. Він бере на себе, так потягнув, притом, знаєш, так він так зіваючи, так, що тут таке, що тут коїться, і так хоп, і перетягнув його. І він навіть перелетів. Да, да, я знаю. Ну, знаєте, це абсолютний чемпіонат міра. От тут абсолютно весова категорія. Тут нету категорії. Весиш ти 200, либо 100, раз ти приїхав на цей чемпіонат міра, значить ти должен боротися. Ну, к сожалению, такі правила. А можна було так сказати? Ні-ні, я проти цього чувака не піду. Ні? Ну, возможно, би хтось і сказав, но не спортсмен, який приїхав на ці соревнования, і він буде боротися до кінця за свою победу. Ну, слухай, і мені ось цей поєдинок, він був такий показовий, гарний, тому що після того, як ось цей 210 кілограмів спортсмен потягнув іншого, да, який на 70 кілограмів менше його важить, вони встали і обидва зробили танець. Один потанцював, вони такі кремезні, величезні, знаєш, інший потанцював. Ну, це до того, що потрібно вміти програвати, щоб далі вставати, конечно, і вигравати. Конечно. Это должно мотивировать. Я тоже много раз проигрывал. Не всегда ты выигрываешь. Ну, как бы, да, бывает, недотренировался, бывает какая-то усталость другая. И ты немножко где-то, ну, не настроен на победу. Вот. И если, ну, к примеру, у меня, если я проиграл, меня, наоборот, это мотивирует. И я хочу приехать на следующий раз и выиграть вообще просто вот в сухую, да, можно так сказать. Слухай, ну давай до правил мас-реслінгу, а потім вже перейдемо, да, до усіх твоїх інших напрямків. Що можна та не можна робити в мас-реслінгу? Вот здесь, это я немножко сейчас вступление сделаю, да, о спорте. Там он пришел с Якутии, они, вот им нечего было делать, как в горах были там после овец. Ну да. Это правда, это так и есть. Они садились друг напротив друга и таскали эту палку. Вот, и так пошел этот вид спорта очень давно, уже много лет назад, даже не знаю столько, ну, может, 100, может, больше даже. Вот, и ты садишься друг напротив друга, как вы говорили, дается палка там 50 сантиметров, судья. Вот, выставляются ноги, да, правильно, там все, чтобы там, ну, на этой доске есть расчерченные линии, за которые нельзя выступать. Yeah. Должна быть прижата задняя точка и две ноги. Если где-то отрыв на старте, у тебя дают предупреждение, есть еще одно, то есть победа отдается спортсмену, который вот, как бы, да, соблюдал правила. И на старте там судья дает две команды. Первая там, типа, приготовиться, да, на своем, там, на английском. Вторая это, типа, старт, да, вот. Ready, go! Ну, там чуть другие, там, если не ошибаюсь, белим, это ты готовишься, и че, это он руку только убирает, и ты сразу стартуешь. Вот даже уже нам давали там предупреждение уже в финале, потому что, ну, напряженно, это был ответственный титул, чемпион мира, как бы, да, мы выходили, боролись за него, и я выступал против абсолютного чемпиона мира двукратного. А, да, я пам'ятаю, мені здається, тільки що у нас транслювали, показували саме це відео.
де ти був проти чемпіона світу, і потім в тебе був момент, коли ти зняв чи то футболку, да, чи то да, що. Да, це була Саудовська Аравія, у них же правила, не можна, типа, оголять своє тіло. Нам і шорти пошили, знаєте, такі за колено, тому що, ну, у них свої правила, своя страна. А я зняв футболку, у мене емоції, і, ну, я виграв цей титул, і не у какого-то там спортсмена, там, с улицы, да. Я выиграл чемпиона Европы, я выиграл двукратного чемпиона мира и призера мира повыигрывал, пока дошел до этого. Вот, и это были эмоции, я сбросил футболку, мне судьи кричат, говорят, Олег, одень футболку, потому что мы тебя не будем считать победу, типа. Ну, молодці, що сказали, да, бо а могли би промовчати, жалко. Конечно, я извинился, дело, сказал, что это эмоции, простите, вот. Потім... Пожал руку і все. Потім ще здягнув куртку, потім ще шубу, ще щось. 100% ніхто нічого не бачив. Да. Слухай, ну кайф, прикольно. А так, якщо не секрет, як ти прийшов до цього виду спорту? Чому саме мас-реслінг? Як я прийшов? Я не тренувався ніколи взагалі. Іменно по мас-реслінгу. Там своя специфіка тренувок, тому що, ну, не було де. За счет того, что я хорошие результаты у меня там в пауэрлифтинге, в стронге, сильная кисть, сильная становая тяга, спина, ноги и взрывная сила хорошая. Мне предложили, я первый раз приехал на чемпионат Украины, выиграл его, и все. И вот с этого началось. Первый раз поехал на абсолютный чемпионат мира. Это было, наверное, в 17 году, если не ошибаюсь, либо в 18-м, в России, во Владивостоке. Я стал четвертым, там было 24 страны. И вот в 19 году до короны мы поехали в Саудовскую Аравию, я выиграл абсолютный чемпионат мира, сильнейший в истории, который был 42 либо 46 стран, уже точно не помню, было со всего земного шара приехали самые сильные спортсмены в этом виде спорта. И когда я готовился туда, вот туда я уже готовился, реально, потому что мне хотелось попасть в тройку, у меня такая цель была, а приехал и выиграл. И я укреплял кисти еще свои, выносливость нарабатывал, взрывную силу, то есть тягу увеличивал. Ну, специфические тренировки делал, такие как бы, ну, никто не делает, да, вот, чтобы тренироваться. Вот так вот готовился и приехал, выиграл. Слухай, ну, в карантин це комфортно, мені здається, з мас-реслінгу тренуватися вдома, хопа, кухню пересунув, хопа, диван, дружина, потрібно, давай диван, да, да. Тачку перепаркувати, жух, і все. Гаразд, їдемо далі. Ти переможець Кубку України з Богатирського багатобор'я. Да, правильно? Да, все вірно. Богатирі. Давай вже до цього перейдемо. Давай. З мас-реслінгу до богатирів. А як би ти описав богатиря? Богатир – це? Богатир – это... Я, да. Это большой, добрый дядька, который поднимает очень огромные веса. И как бы все там заблуждаются, что если ты большой, сильный, и люди боятся некоторые, да, там подходить, фотографироваться после соревнований, либо что-то сказать. Но если большой человек, чем больше, тем он добрее. Вот, это маленькие люди все злые, а большие... Так, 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 зачекайте, я... Это шутка, это шутка. Я мала, худа, и шо? Не, это шутка, все люди хорошие. Вот, так что богатырь должен быть здоровым, добрым, сильным, улыбаться, неважно, проиграл ти, виграв, завжди з хорошим настроєнням. Слухай, ну тоді давай розбиратися, яка різниця між стронгменом, богатирем, чи це одне, так сказати? Це один і той вид спорту, просто стронгмен – це названня там зарубіжне, да, американське. Богатир – це українське, вот, да? А спорт один, вообще, то есть, это просто у нас вот богатыри называются, там стронгмены, да, там, примеру, там в другой стране, там силовой экстрим, вот. Я пам'ятаю, в мене був досвід, коли я виступала на богатирських іграх, там, давно, це десь рок, десь 10 років тому було назад, і мені зробили сюрприз. Ну, як сказати, сюрприз, це була така для мене стресова ситуація. Мені сказали, Надю, підіть своєю автівкою до найближчого, ну, до стадіону, да? Там потрібно щось перевезти. Ну, думаю, ну, вже ж нормально, я вже виступила, думаю, допоможу. Тут я бачу свого знайомого, такого стронгмена, він лягає, біля нього підкладають такі дві дощечки, щоб я на нього заїхала своєю автівкою, йому через спину його переїхала,
Ну і поїхала далі. Якщо подивитися на все відео, на всі фотографії, в мене перекручене обличчя, як з фільму «Жахіття» про якийсь, то знаєш. І людина, яку я переїжджала, він так мене, знаєш, заспокоював так. Він підняв голову і казав: «Надійко, все нормально, спокійно». Як він говорив, коли я своєю автівкою переїжджала його, я не знаю. Це було ефектно, але я не знаю, наскільки це правильно було людину, хоч я й водій тфу-тфу-тфу професійний, да, але не в досвіді переїжджання стронгменів. Я вас переб'ю, извините. Це, наверное, був Діма Халаджи, якщо я не ошибаюсь. Да, це Діма був, да. Да, да. Знаю, дуже хороший чоловік. Да, а ну, тебе ніхто не переїжджає, і ти нікого не переїжджаєш. Ні, я точно нікого. Ні, ну, якщо хочеш, я можу, я просто вже вмію. Я понял. Якщо я захочу це зробити, я буду знати, кому звернутися. Спасибо большое. Ой, ну, гаразд. Богатир, да, у вас проходять змагання? І розкажи для тих, хто ще не був, і для тих, хто пропустив змагання, у нас влітку проходили в червні, 8 червня, да, мені здається. 8-го, я не знаю, я не виступав. А, виступав? Ти виступав, зараз відео буде, да. Немножко там підтравмувався і не закінчив, як би, да, не мог вже продовжувати далі. Ми виступали ще 24-го на День Незалежності, був парний турнір, це був матч городов-побратимів, міжнародний турнір. І з моїм колегою теж по спорту, з другом по спорту, виграли цей турнір уже в третій раз підряд. Ну, наші вітання, правильно. Спасибо, спасибо. Інакше не можна. Звісно. Розкажи, що ви робите на змаганнях на богатирських іграх? Як це виглядає? Ви там щось перетягуєте, щось кидаєте, піднімаєте такі підйомники з людьми, переносите кудись людей без їх дозволу, штовхаєте машини, і ми ще дійдемо до тракпулу. Да, це потім вже. Так, так. Вот богатырские игры в себя включают это, там 50 разных упражнений, да. Могут быть, это не значит, что там штанги, гантели, это тоже там присутствует, но богатырский спорт, он как бы интересен тем, что мы можем поднимать там природные камни, которые весят по 200 килограмм, шары огромные тоже, которые 200 и больше, таскать фуру там, которая весит 25 тонн, и поднимать там, ну, необъемные колеса, кантовать, которые весят по 500 килограмм, там, бегать там с суперьоком, это в народе коромысло еще называется, такой буквой П. Вот оборудование, да, которое весит 500 килограмм, ты должен... Вы с ним... на плечи ставите. Да, ты залазишь под него, берешь на плечи и бежишь, получается. И... Нормально. Не пропадете. Гантели, которые весят... Ну, такие гантели нету в объеме, во-первых, они очень большие, там по 100-120 килограмм гантели, их надо поднимать одной рукой и толкать. В общем... Ну, как-то я так. Я з ранковою кавою те ж саме роблю, знаєш, так, опа, гантеля, ту, 200 кило. Так, що ще? Які ще вправи? Хто, давай так, хто взагалі це вигадує? Якось стронгмени, богатирі, вони сідають і такі, а давай-ка щось вигадаємо. Ти гантелю тягав 300 кило? Ні, давай зробимо. Чи як? Нет, это придумало было до нас много чего, да. А сейчас просто как бы организаторы сами заморачиваются некоторые и придумают, чтобы людям было зрелищно, а нам было неудобно, неподъемно, но мы все равно это делаем, потому что люди поддерживают, а для людей, ну, когда тебя поддерживают там тысячи человек, когда я выступал в Португалии, было 4000 зрителей, и такая арена, похожая на Колизей, да, вот. Ну, ты не можешь не поднять это. Ну, да. Надо, по-любому. Слухай, а скажи про, давай так, найскладніші вправи на змаганнях, на богатирських іграх чи на стронгмен? Да, я понял. Ну, смотрите, для каждого есть свои там любимые упражнения, у кого-то есть нелюбимые, да. Я не могу сказать, что, вот, к примеру, мне там не то, что не нравится, а я хуже, чем в остальных упражнениях, вот в этом. А кто-то там скажет, коллега по спорту скажет, а я вот это хорошо делаю, а то, что я делаю, к примеру, лучше него, он делает это хуже. То есть тут должно быть развито все. Ты должен и быстро бегать, и быть сильным, и выносливым, и хват сильный, и спина, ну, абсолютно все. А богатырские игры, богатырский спорт, стронгмен, да, это король силовых видов спорта. Это не мои слова, это люди, которые занимаются этим видом спорта уже
25 лет, там 27. Это друзья мои там с Литвы, с Латвии, которые уже за плечами по 500 турниров. Это очень много. Ну, это просто нереально, можно сказать. Да, это не люди, я их уже называю динозавры. Потому что, ну, космические веса, нереальные нагрузки. Даже ты, когда перелеты у тебя вот в разные страны на самолете, ты летишь там, у меня было до короны, да, я там прилетел с одной стороны, побыл дома 3 дня, улетел в другую. И так на протяжении месяца у меня было 8 турниров. Ну, честно, я устал. Даже ЦНС там, как бы, ну, центральная нервная система сильно убита была. Мне не хотелось ни поднимать ничего, ни агрессии спортивной не было никакой. Просто вот хотелось лежать дома, і обнимать там любимую жену и все. Я почав вишивати і годувати. Да? Ну, типа того. Слухай, нагадаю, що партнер проєкту «Моршинський спорт» – правильна вода, що підтримує гідробаланс організму під час тренувань. «Моршинський спорт» – перше правило тренувань. До речі, пити можна, це не просто хорошо. Реквізит стоїть, його можна налити, пити. Тим більше тобі ще забирати усю цю коробочку з водичкою. Я понял, спасибо. Так, поки ти п'єш воду, я поставлю інше питання. Наскільки... які помилки можуть робити атлети, богатирі? Ось як, наприклад, не можна в Саудівській Аравії було знімати футболку. Ось угу. Тут. Наприклад, я от зараз дивлюся Strongman Classic. Да, Strongman Classic, да? Угу. Арнольд. Да, да, я понял. І ось вони перекидають величезне каміння над собою через, так через сказати... Через планку, виходить. Через, да, планку, да, як атлети знаю. Перестрибують. Угу. Ось, наприклад, ну, тут просто страшно представити, як може завершитися помилка, да? Ну, наприклад, що там... Що не можна робити? Ходити? Чи якось підкинути однією чи двома ручками? Ну, які правила? Здесь должен быть баланс во всем теле. Ты должен зарядиться так, вот именно об этом упражнении мы говорим, чтобы пошла энергия с ног, перешла в туловище, и ты выбросил все через руки. И надо быть аккуратным, потому что, ну, очень большие веса, если на тебя это упадет, ну, можно уже вообще никогда не выступать, это в лучшем случае. Либо, ну, человека просто не будет на этом свете, и все. Ой, вибачте, я просто відео дивлюсь і слухаю тебе. Ось да. Зараз атлет, він перекидає, ну, угу. Мішок такий, да, важкий, 70 кілограмів. А, навіть більше. Да, і він впав на планку, відскочив від планки і майже на атлета голову чуть не прилетів. Ну, просто страшні речі. Да, було у мене... Я теж, як би, не перебрасував, а було таке, що отривались там... Ладошки, да, получается, кожа полностью слетала, и руки все в крови, а ты берешь дальше и поднимаешь, и тащишь. А я хочу сказать, что зараз мы на коротеньку рекламу перервемося та продовжимо. Музично-аналітична передача про український хіп-хап. Тільки у нас ви почуєте новини хіп-хап світу України, інформацію про представників цього стилю, нові імена та нові сингли, обговорення хіп-хап заходів і, звісно, думки експертів та самих артистів. Все це в передачі «Київ-міста». Кожен четвер з 10-ї вечора на «Київ-ФМ». Ми повернулися на Вайсіна шоу, партнер проєкту «Моршинський спорт». А поруч зі мною Олег Силка, богатир чи стронгмен. І переможець «Стронгмен Чемпіонс Ліга». Це було в Португалії. Ось, наприклад, ми говоримо, да, про богатирство на змаганнях зі стронгменом. Так, угу. Ні, правильно так сказати? Да, да? Можна і так, звісно. Для тебе яка найскладніша вправа? Ми вже говорили, для всіх різна, але ось саме для тебе. Що? От іменно для мене, да. Это есть вот логліфт, в народі його ще називають бревно. Это вот оно реально виглядить як бревно, да? Там, не знаю, столько... З ручками такими, да? Да, з ручками внутрі. Ти закатуєш його, береш з пола, там, з колес, ну, як стоїть, да? Закатуешь на грудь и должен толкнуть вверх на вытянутые руки, чтобы руки у тебя включены были, локти, все, да, тогда будет фиксировать. Вот это я не люблю. Вот. Почему? Локти выкручиваете? Ну, у меня очень плохая растяжка в плечах, и я не могу никак наработать вот это, чтобы вставляться там правильно, да, ну, было бы легче. Силы хватает с головой. Но мы работаем над этим отстающим упражнением с тренером, и как бы уже за это время под...
надолужил, да, как говорят по-українськи. Ну, бачиш, я тобі скажу, що я одна з найгнучкіших спортсменок в Європі, тож круто. Я можу тобі розказати, да, значить, як це робити. Це точно. Придеться на тренування приходити, вчитися. Ну, я хочу маленька, але розтягувати, знаєш, я вмію кромезних чоловіків. Ну, насправді, реально, м'язи м'язами, але гнучкість, вона має бути, ось, наприклад, для таких... Звісно, просто чим там... мышцы тянутся лучше, да, тем больше ты можешь поднять, быстрее восстановиться. Если ты зажатый, забитый, ну, это рвать не пауэрлифтинг, можно, да, где я раньше там выступал. Там, если ты зажатый, это лучше, да, в пауэрлифтинге как-то оно там, ну, держится. А вот, потому что там что, присел, встал, пожал, тягу потянул, все, три движения. А здесь надо и бегать, и носить, и даже в некоторых случаях и подпрыгивать, чтобы забросить этот снаряд там. Ну, то есть должно быть все. Ну так, коли ти розтягнутий, наприклад, є якась тягова вправа, ти сильно, да, так, рванув, так сказати, да, і м'язи, як, коли флексибл, вони, ну, більше стійко і м'яко сприймають ось таке навантаження. Нема стресу для них такого. Да, якщо ти зажатий, можна порватися. Чи наскільки має значення розмір та зріст атлета? Тому що я бачила декількох, так сказати, стронтменів, багатирів, які, ну, доволі такі худенькі візуально, да? Але, ну, роблять дуже складні речі і тягають купу людей на собі. Просто, так, своєю мовою говорю. Я зрозумів. Много упражнень є, де рост і вес дуже велику роль грають. От так же само, як в тракполі, да? Когда ты тащишь фуру за собой, там, в упряжке. Тракпол – это когда ты тягаешь автівки. Да. Чи літаки, чи потяги. Да, самолеты, поезда, все, что тащишь. Все, что некомфортно лежить перед тобою, да? Да, да, перетащить где-то, передвинуть. Вот это называется тракпол. Шах. Вот. Рома, тримай стіл, бо мені здається, що зараз ми поїдемо кудись. Можемо попробувати. Давайте потім. Ну-ну. И когда ты тащишь за собой, здесь играет большую роль сам собственный вес и рост спортсмена. Потому что если он маленький и весит там 100 килограмм, ну это в стронге 100 килограмм это ничего вообще. То есть это не вес даже, собственный вес спортсмена. Вот. Выбачь, именно, скольки ты важишь? Сейчас немного, сейчас 150. А, ну да, три мене. Не, просто я выступал с спортсменами, которые, ну, у меня 1,97 м. А я выступал с спортсменами, которые 2,13 и весят 190 килограмм. Ну да, то есть, да, разница, ну, вичувается. Это, да. Ну, они не такие сильные. Я первый раз, когда приехал в Португалию, увидел его. Он весь в татуировках, разрисованный. Я смотрю, думаю, куда я приехал вообще? Зачем? Дядя, можно автограф? И я выиграл этот турнир. И я понял, что он не такой сильный, как на самом деле. Да, но в некоторых упражнениях он меня выиграл. Ну, а в суммарном зачете, там, по очкам, да, это не сказалось на результате, на финальном, и я выиграл, вот и все. Ну, мы бачимо, як по мас-реслінгу, да, де люди перетягують один одного, так сказати, там вага, ну, сила, да, але якщо ти важиш 200 кіло, то, ну, 100% ти можеш перетягнути майже усіх. Конечно. А ти з ким, якщо повернутися до мас-реслінгу, да, з ким най... важкіших, так сказати, виступав? Это был мой друг. Джамал. А тепер же ворог? Не, он и сейчас друг. Точнее, он не был на то время моим другом. Мы там подружились уже на этих соревнованиях. Это Джамал Фазиев, если я не ошибаюсь. И с... Откуда же он, с какой страны? С Азербайджана. Вот. Он весил 185 килограмм. Хотя ростом такой, как я, ну, весил 185, а я там весил тогда 152, что-то такое. Ну, то есть, мне комфортный вот соревновательный вес, форма, там, не больше 155 килограмм. Потому что я весил когда-то и больше, но мне некомфортно, и нету столько выносливости, силы, а как бы вот 150, там, 155, это комфортный для меня вес очень. А, зрозуміло. Так, а дівчата в мас-реслінгу? Есть тоже. Есть. И сборная Украины по масс-рестлингу тоже девочки выступают. И я в сборной тоже, как бы, в супертяжах. А я, знаешь, пам'ятаю, Ірина Кінзерська приходила, вона дзюдоїстка, бронза на Олімпіаді. І вона казала, що коли вона зараз вже виступає за Азербайджан, да, що
там вона з чоловіками не могла вийти на татамі, тому що, ну, по типу, не камільфо, чувакам, там, щоб кидати дівчинку, чи навпаки, знаєш. А тут як? Мас-реслінг, дівчата, це більш чоловічий вид спорту, чи нема такого? Ні, здесь нету, здесь от є по категоріям, є мужчини, є жінки, да? Которые, получается, выступают и борются там в своей категории. И если это там девушка, то она выступает только с девочкой. Там нету такого, да? То есть и не делится там, вот, это не женский вид спорта, либо еще что-то. Нет, там такого нету. Там, я вам скажу, что, ну, не каждый мужчина справится на помосте с этой девушкой, которая выступает. Я бачила, мне здається, з Литви дівчину, може, да, помиляюся. Да. А блондиночка така, вона мощная такая. Так, вона ще тренера на руки. Така, хоп, да. Підняла, да, поставила. Да. Это, если не ошибаюсь, был абсолютный чемпионат Европы в Латвии, по-моему. Да, вона там просто хоп-хоп. Я так подивилася, думаю, мамочка, а що там з чоловіком? Де він взагалі? Наверное, слушается. Дома. Підійди сюди, хлопчина. Гаразд. Тракпул, да? Ми вже проговорили трішечки. Це коли ти тягаєш все те, що тобі некомфортно лежить. Да. Важкі речі. Так сказати. Що ти тягав? Тягати можна, да, сказати? Да, можна так. Тягнув, тащив там. Бо може якось не дуже вічливо. Да, нормально. Это все поймут. Вот. Самое тяжелое, что я тащил вообще в моей профессиональной карьере, там, да, по струнам, это был трактор с прицепом, который весил 30 тонн. А ты орошав поле одразу, да? Пропрацьовував. Ну да, типа закончилось топливо, да? Да, да. И вот запряжи меня, и я потащил. За одну тренировку сделал, и доброе дело для людей. Как вот богатырь с мультика. Это. Да, да, да. Как он? Я не помню. Да, я тоже не помню, но все поняли, о чем я говорю. Ну, і в чому, так сказати, різниця? Зрозуміла, що різні форми, з різного металу зроблено, пластику, да, ті чи інші речі. Там літак, в нього об'єм одного формату, у потяга іншого, да, і там рельси, а там траса. Це все зрозуміло. Але які ще, так сказати? Ну, є дуже багато нюансів, які, к примеру, може бути одна і та же фура, вона стоїть на асфальті, от, у одной подкачаны колеса так, как надо, у одной чуть подспущены. И та, что чуть спущена, ты не потащишь ее никогда. Ну, либо да. Даже играет большую роль покрытие. Маленькая ямка, вот как мне стоило проигрыша на чемпионате мира по трекполу, я потянул себе нормальную ахилловую связку, еще до сих пор не восстановилась. И она стояла просто в яме, и я не мог ее сорвать. У меня, ну... Глаза на лоб вылазили, да, я думаю, как это? Ну, это не может такого быть. Я все тащил в своей жизни, ну, это просто вот как камень стало, и все. А тут, ну, дивись, тут виходить так, що це помилка на змаганнях, помилка організаторів. Да. Якось вони не зарахували це, чи... І по правилам я взагалі должен був тащить последний после всіх учасників, виходить. А мне сказали сразу, только увидели это, подошли, в чем проблема. Мне давай сказали, допоможем, давайте разом. И они увидели, что она в яме стоит. И ее чуть на метр передвинули вперед и сказали, давай сразу. Я даже еще не отдышался, ноги забились, уже не отошел. Но я должен был после всех как бы перетащить это, да. Ну, к сожалению, они сказали так, и я плохо выступил на этих соревнованиях из-за этого. Плюс еще и травмировался. Ну, якось не дуже чесно, ну так. Ну, це воно... спорт, всяке буває. Ну, в принципі, да, також буває. Гаразд. Да. А що ти більш всього любиш тягати? Ну, є от в тракпулі є три упражнення. Одно ти тащиш, к примеру, в упряжки, такі, типу, як рюкзак одівається, прив'язують тебе к фурі, к трактору, неважно, що тащить, там, самоліт, поїзд. И канат дается в руки, он привязан на той стороне к другой машине, либо, ну, к чему-то закреплен, чтобы не двигалось. И ты тащишь по этому, да? Есть легче типа упражнения, тоже ты в упряжке, только без каната, но там легче вес. А есть сидя, когда ты сидишь, упираешься ногами, типа как на масс-рестлинге, вот в доску там, ну, что-то такое. И тащишь, да, за канат. Вот я в этом упражнении абсолютный чемпион мира. То есть никто, даже трехкратные чемпионы мира не выигрывали у меня в этом упражнении. Они всегда удивляются, как я это делаю. А там найважливіше, наскільки ти швидше це зробиш, чи як
якісь там інші речі, не знаю, якість того, як ти протягнув, чи... Ні, здесь, вообще, в батырском спорте везде есть время, отведенное на каждое упражнение. Чим быстрее ты сделаешь, тем это, естественно, для тебя лучше, и ты получишь больше баллов. Вот. А, яка найвища ось нагорода для стронгменів? Ось мета там, це не олімпіада, да, це не олімпійський вид спорту, що? Є World Strongest Man, це найсильніший чоловік планети. Є Арнольд Класік, є Giants Life, є Strongman Champions League, вот это, что я выигрывал. Вот, это четыре таких основных турнира, которые каждый стронгмен, который выступает в мире, да, хочет выиграть, это цель, как бы, которой идешь всю жизнь. Некоторые идут и не могут выиграть за определенных причин. Некоторые много раз выигрывали этот турнир. А якщо говорити про Арнольд Classic Strongman, да? Ти плануєш поїхати туди? Да, конечно, хочу. Это в планах на ближайшие годы у меня есть. Я стремлюсь к этому. Ну, сейчас работаем над тем, чтобы там найти какого-то спонсора, чтобы была помощь какая-то, знаете, потому что, ну, самому очень тяжело туда именно подготовиться и поехать. А яка система? Ну, наприклад, там, наступного тижня буде у мене промоутер та боксер, да? Там у боксерів є промоутери, вони домовляються, фінанси знаходять, організовують, бла-бла-бла. Ось у тебе, для того, щоб ти вже чемпіон, да, спортсмен світового рівня, поїхав на Арнольд Класік Стронгмен, що ти маєш зробити? Ну, ти вже сказав, знайти спонсора. Да, вот, і все, вот в этом все заключається. Я буду, к примеру, делать їм рекламу, да, там на каких-то условиях мы договариваемся, заключаем контракт, я выполняю свои условия, они мне помогают во всем остальном. Угу. Вот а скільки коштує участь? Наскільки я розумію, там збір якийсь туди? Да, є. Да, yes. Ну, щоб поїхати туди, от перший раз ти повинен поїхати, якщо ти виграєш, далі вже будуть тебе безплатно приглашати, все оплачувати. Ну, перша поїздка десь обійдеться $4000. Плюс підготовка ще десь 3, це точно. А, тобто $7000 потрібно на... Да, да. Ага. Щоб поїхати в хорошій формі, ти ні в чому не нуждався, приїхав і виграв. Так, а ось, наприклад, ти приїжджаєш, там людина приїжджає, вона виграє, не виграє, ну, виграє, зрозуміло, не виграє. Чи є якісь-то старти, ось, наприклад, як у футболіста, да, вони грають за збірну, потім їх купують, купує якийсь-то клуб, да? Да, я понял, о чому ви говорите. Есть, конечно, ты вот приехал туда, и даже если не выиграл, ну хорошо показал себя, тебя уже будут приглашать, может, чуть ниже турниры, но будут приглашать. Это как бескоштовно. Бы, да, угу. Да, вот. Это тоже как бы немаловажно в нашем спорте, потому что если ты поехал в Америку на Арнольд Классик, по-любому ты где-то зацепишься, с кем-то познакомишься, и да, это даст тебе там, ну, чуть меньше шанс, другую дорогу, да, но все равно это будет неплохой вариант. Давай до тренувань. А, наскільки я пам'ятаю, ти говориш, що в принципі тренуватися можна де завгодно, да? В спортзалі, на вулиці, там, де знайдеш комфортну для себе, так сказати, атмосферу, да? Але все рівно, під час змагань ви тягаєте там автівки, кидаєте ці каменюки, да? Там, тягаєте людей, але під час тренувань ти ж не все це можеш... Ну, для себе реалізувати. Ну, з автівкою менш проблем, да? Але ну, там да. Людей знайти, поставити на постамент, підняти його, куди ти тарабанити там. Як це відпрацьовується? Це відпрацьовується, є бази спеціальні, да, з обладнанням, на яких ти виступаєш на соревнованнях, от то обладнання, все, що на турнірі. Угу. І ти знаєш, приміру, за місяць, за півтора, а буває навіть за три, які будуть упражнення. І ти чисто відпрацьовуєш от це все. Якщо нужні люди, можна пригласити своїх людей, либо, ну, друзей там, либо спортсменов мы вместе тренируемся там. Я то не есть... проти там покататися. Хорошо, будем иметь в виду. Вот. И все это делаешь и тренируешь, потому что, ну, в залах в Киеве, это я знаю там пару залов, в которых есть нормальное оборудование, но я имею в виду для стронга, да, где можно бросать, тренироваться,
там огромные колеса и все прочее. Потому что в большинстве залов, если ты бросишь гантелю 100 килограмм, просто пол не выдержит и провалится куда-то. Вот то же самое в Спортлайфе, либо еще где-то. И стронги, они тренируются как бы с эмоциями. Кричат все, все бросают, куча магнезии там. Да. Слухай, а давай тоді перейдемо, так сказати, до порад. Наприклад, хтось з атлетів, да, там хоче зараз перейти в стронгмени, да, там важка атлетика, ми говоримо, наприклад. І вони хочуть себе попробувати. Вони можуть прийти в якийсь то один з ваших залів, да, і там сказати, чи там подзвонити в Федерацію стронгменів України, да, там, я не знаю, хто там, Вася Вірастюк, чи хто там візьме трубку і скаже, алло, я тебе слухаю, куди, приходь до мене. Чи як це? Що потрібно зробити, щоб стати стронгменом? Ну, от, к примеру, подходит ко мне человек, говорит, да, в зале там, я вот вижу, ты стронгмен, я хочу тоже тренироваться и выступать. Если у него есть уже определенные навыки, ну, навыки там с пауэрлифтинга, с тяжелой атлетики, это будет проще человеку там помочь, все рассказать, по тренировкам, по всем расписать. Если нету, ну, это надо начинать с нуля. Ну, просто много там людей не понимают, что это очень тяжелый вид спорта, который ты должен терпеть боль. Там, мне кажется, все разумеют. Во многом все. Нет, есть такие, что вот приходят веселые люди на соревнованиях под алкоголем там, либо... Я говорю, что это не настоящая гантель, либо не настоящий камень. Я говорю, ну, подними, попробуешь. Ну, ну тобто, в принципі, це реально прийти конечно, і попробувати себе, конечно, ось, наприклад, на усіх цих екзекуціях, да? Да, можна і на соревнованиях попробувати, якщо є желання, там є конкурси для зрителей, поки ми віддихаємо, готуємося к следующему упражнению. Так, тренування. Твоє перше правило... тренувань. Я тренируюсь 4 раза в неделю по 3-4 часа. Вот. За это время ты притаскиваешь в зале, либо на базе там 100 тонн железа, возможно, даже больше. Ты должен очень много кушать. Да, это, ну, как бы там вот, к примеру, обычный человек, который там, ну, работает, не тренируется, он употребляет там 2500 калорий. Стронгмен, который весит там 150 килограмм, даже 140 там уже там, он должен кушать 7-8 тысяч калорий. Это где-то, к примеру, 6-7 килограмм еды в день. Ну, вы понимаете, о чем я говорю? Так, знаешь, я там в граммах выраховываю. Я могу скушать омлет там с утра с 10 яиц, плюс овсянка, и запить это все литр молока, вот, и ты позавтракал нормально, плотненько. Я так їсти зараз хочу, поки я тебе чекала, що я просто не можу. Слухай, а чи можна пити воду? Конечно, воды надо очень много пить, потому что, ну, как бы, чем больше ты, да, тем больше должно быть в тебе жидкости, восстановления, а вода восстанавливается, нету судорог, нету ничего, потому что, когда ты тренируешься, ты очень сильно потеешь, ты мокрый, из тебя прям течет, как в душе. И ты должен пополнять свой запас водный. Ну, я, к примеру, выпиваю, когда летом, а вот, ну, где-то 15 литров воды в день. Это за тренировку 6 литров. Я прихожу, все приходят с такими бутылочками, да, вот там литр, полтора, два. Я прихожу, у меня канистра, вот реально канистра 5-литровая, либо 6 литров. Закручиваешь ты. Пьешь, и люди на тебя так смотрят, думают, что ты какой-то как бы ненормальный человек, либо еще что-то. Ну, мужчинский потрібно переробити формат и канистру зробити. Богатырский, да, такой с ручкой, все, ты взял вот, ну, это как бы здесь 0,75, это когда ты тренируешься, то на 2 глотка попить и все. Это сейчас в спокойном состоянии нормально. Мужчинская для вас завдання, богатырская вода зробити. Гаразд. Давай тоді поговоримо про як відпочивати правильно потрібно для там восстановлення. Да, і для спортсменів, і для нормальних людей, які тренуються, тому що ми часто бачимо, як багато людей зухвало кажуть, все, завтра займаюся спортом, і починають себе там в залі просто вбивати, а це не дуже правильно. Спочатку йде якісь то результати, і здається, вау, я крутий, а по факту. Опа, м'язи летять, емоційний стан також. Да. Ну, надо, во-первых, хорошо спать. Хороший сон – это залог всего. Ты во сне восстанавливаешься, надо питаться хорошо, это однозначно. Надо ходить хотя бы раз, ну, хватит даже раза
в неделю в сауну. Она очень расслабляет. Не фанатично там, да, ты прогрелся, сходил в холодный душ, прогрелся еще, либо зимой в снег там вышел, натерся снегом. Вот это стресс для организма, он быстрее восстанавливается. Ну и плюс всякие там мануальные терапии, массажи, витамины обязательно там для суставов и связок, для всего, для укрепления. Потому что, когда очень большие нагрузки, ты должен как бы чем-то помогать подпитываться организму, да? Вот. К сожалению, с еды, с обычной, ты не возьмешь столько, сколько тебе надо. Даже при том, что я кушаю очень много, я не могу получить сколько витаминов и всего остального, чтобы меня восстановило полностью. Да, это залог питания и сон. Ну, нужна еще подпитка, там, протеин пить, там, либо витамины какие-то. Спортивное питание, которое предназначено именно для этого. Не можу не спитати про травми. Це, да, я розумію. Мені багато спортсменів приходить і каже, як дзюдоїсти, да, приходили, mm-hmm. казали, Артем Лисюк, да, і там Кідзерська, да, наприклад, з так, тих, хто нещодавно був, що та в нас не травматично. Дзюдо, я думаю, господи, вони ж кидають один одного, лупасять. Та взагалі все нормально. Ну таке, знаєш. Ну, у вас тут, ну, реально, так сказати, стрьомно. Да, у нас бувають, ну, очень страшні травми. И під час змагань прям. Да, конечно. Отрываются бицепсы в прямом смысле, что они связки не выдерживают, отрываются. Отрываются там, вот даже на масс-рестлинге, когда мы там, это такой вид борьбы, да, можно так даже сказать, когда нам судья дал старт, я дернул спортсмена с Молдавии, вроде не ошибаюсь, у него оторвалась широчайшая эта часть спины. И она сразу посинела, распухла, сразу залила кровью, все, ну, под мышцами, не там, ну, не да, на пол, да? Да. Вот, и это травма, которая он восстанавливался год. Ну, и он повернулся в спорт? Ну, я не видел больше его. А ось, а гаразд, а така ситуація, да? Це змагання. Зрозуміло, да. Що це ти не спеціально там зробив, конечно. Да? Ну, якось спеціально переміг, але не спеціально травмував. І як в таких ситуаціях бути? Хто, так сказати, відповідальний чи нема відповідальних? Здесь, коли ти йдеш виступати, у тебе там є страховка, все, да, медицинська, ну, і ти всю відповідальність перекладаєш на себе. Здесь ні організатори, ніхто не відповідає за це. Ти прийшов, ти сам підписався на це, да, що ти виступаєш, і якщо травма, то вот есть у тебя там заключен контракт там с какой-то фирмой медицинской, да, которая тебе поможет, либо, ну, если нету, ну, это как бы твои уже проблемы. Ну, да, я уявляю цієї операції. А так, гаразд, а якщо перейти до якихось смішних, так сказати, ситуацій під час змагань? Ну, були такі, навіть у мене були. От, коли я тащила автобус з дітьми, я сидів на большом колесе таком, как бы мой рост и, ну, очень огромное. И за канат тащил. И немножко как бы наработал очень большую скорость, не словил канат, и я просто упал в то колесо, и я лежал, у меня руки на колесе, ноги вверх, я не мог вылезти, встать, сам смеялся, подбежали люди, начали помогать, мне смешно, вот такое бывает. Ну, богатир, что тут сказать? Да. Клас. Ну да, ми часто бачимо, коли, знаєш, там під час змагань на тому ж футболі, да, там вибігають чи то собаки, чи там ще щось. Да, да, вот. Это такое, что смешное было. Ну а так просто в стронге, там, в богатырских играх нету больше смешных ситуаций. Они все очень травмоопасные, которые даже спортсмены заканчиваются спортивной карьерой, там отрываются мышцы, рвутся связки. Я вот на чемпионате Европы выступал по тракпулу. У грузина одного порвалась ахилловая связка так, что, ну, как будто как палку переломили, да, вот такой треск был настолько сильный, что люди все в шоке были. Ну, я сколько выступаю, я не слышал такого. Как будто ему сломали кость. Он упал сразу, и нога стала в два раза больше, чем вот это, получается, вторая, да? Так что это очень страшно. Ломаются ребра, руки, что хочешь было. У меня в товарища гантель упала на голову, ему рассекла брови, все залило кровью, но он дальше продолжал выступать. А він не помітив. Що таке? Он вытерся просто и все. Ну, это стронги, это как бы, можно сказать, так даже, не побоюсь этого слова, больные люди.
Ні, ну в якомусь то сенсі, да, да, це да, ненормально, да, це да, on the edge, на грані, так сказати. Согласен. А, слухай, ну на грані, зараз в тебе ще буде маленьке випробування. Так, що ти так дивишся на мене? Ну, я постараюся це зробити, звісно. Ти бачиш, серед твоїх медалей та кубків лежить да, гімнастична стрічка. Вот вона, да? Вот это? Да, ось це вона така, да. В мене коротеньке питання: життя після спорту і, можливо, життя після спорту буде виступи з гімнастичною стрічкою. Це зараз те, що ти будеш робити. Я попрошу тебе зняти свій чудовий блакитний піджак, залишитися ну, в рубашечці, хоча можна її також зняти, в принципі, в нас 9-та година вечора, 10-та. Я не зніму, извините, це тільки при жені. Хорошо, тоді просто знімай, ну, якщо комфортно, да. Я не знаю, що треба робити просто. А коли вона закінчиться? Треба мотатися надо чи порвати? Дивись, я її підрізала. Да. Вона взагалі-то 6 метрів. Так, вона якщо ти можеш, я попрошу посунути стілець, щоб в тебе було місце вільне. Я в сторонку відставлю його. Так, да, ось коли ти біля мікрофону взагалі чудово, ти можеш зробити декілька, ти навіть в камеру не влазиш, що ж ти такий великий. Над головою можеш зробити декілька красивих па, але да, ти великий, не зламай нам, будь ласка. А що треба зробити? Знаєш, ось так візьми стрічку, ми не встигли так, підготуватися, да? І маленькі кола помалюй. Так, вона длинна сильно. Да, вона така довга. Я навіть не знаю, як... А, я понял. Короче, щось так, зі сторони в сторону. І поки ти це робиш, я... Нічого не зацепить. Вот так. Ось так, да. І поки Олег... Почти виходить, да? Чуть зацепилась. Да, і поки Олег Силков нас... Все, їду на Олімпіаду. Или это вид спорта не олімпійський? Ні, гімнастика. А все ж попробуємо. Обережно. Не получилось. І поки Олег Силка виступає з гімнастичною стрічкою Надя Васіна шоу, готується до Олімпіади, до Ірини Іванівни Дерюгіної, я нагадаю, що... Так от лучше, видите, получается все. А навіщо ти тримаєш частину стрічки? А, ви видите, да, все так. Оно просто дуже длинне. Либо надо, знаете что, вот это мне напоминает, нужно к чему-то привязать и тащить. Так будет мне проще. Это моя тема. Мне, давай. Вот это я, конечно, стараюсь, но у меня... Не виходить так, як повинно воно бути. Слухай, ну насправді дуже круто. Я скажу, що ти один з найкрутіших стронгменів, який виступав зі стрічку. Перший! Ти перший стронгмен! Да, давайте мені віддалі. Це був проєкт Надя Васіна шоу. Олег Силка, наш чемпіон, наш богатир, стронгмен був у нас у проєкті. Партнер проєкту «Моршинська спорт». Почуємося вже за тиждень. До побачення! Бекстейдж життя спортсменів та бізнесменів України у четвер о 20:00. Надя Васіна шоу. Мої гості – це лідери, які змінюють країну.